Моя актуальна форма без фотошопу. Та скачай вже той фотошоп, чи купи його, чи що, щоб... Якщо ви хочете в брусах більше акцентувати увагу на верх і середину грудних, навіщо ти там на цю натураху, що воно тобі дасть? Та то ж так просто вколов собі, з'їв якусь пігулку, зробив якийсь собі заштрик, підняв рівень тестостерону і без напрягів, не треба там ніяких гормоновикидних вправ робити на таз тіла. Навіть якщо ви, допустимо, в цих всіх ідеальних умовах зробите цей аналіз, потім прийдете через 2 години, 2-3 години ще раз здасте собі цей аналіз, там же, я вам гарантую, буде зовсім інший показник. А потім через 2-3 години здасте ще один, там буде ще зовсім інший показник, друзі. У вас присутня ранкова ерекція, значить з рівнем тестостероном у вас все добре. Вітаю YouTube, я персональний тренер Владислав Матейко і ви на моєму каналі Влад Ідеал Спорт. Для тих, хто вперше на моєму каналі, я розкажу трохи про себе. Мені вже скоро буде 53 роки, до речі, 53 роки скоро через місяць буде, навіть менше, ніж через місяць. Ну і вже, відповідно, 10 років я не використовую абсолютно ніякої гормональної фармакології. Моя ціль – вічна молодість, завжди активне та функціональне тіло, ніяких травм і дуже гарний такий вигляд з точки зору фітнеса, тобто мінімальний відсоток жиру. До речі, це також і досить корисно, і навіть дуже корисно для чоловічого здоров'я в старшому віці. Адже чим менше у вас буде відсоток жиру, в межах розумного, звичайно, тим краще у вас буде вироблятися тестостерон, і він не буде конвертуватися в жіночий статевий гормон. Тобто ви як чоловік будете гарно, активно функціонувати і в старшому віці. Отже, моя ціль прожити дуже-дуже довго. Задля цього я постійно маніпулюю своєю калорійністю. Моя ціль в цьому році тримати вагу в межах 66-65 кг, що мені дотепер дуже гарно вдається. Я як схуд до 66 кг ще, здається, в вересні минулого року, так і дотепер я постійно тримаю цю вагу в межах 65-66 кг. Що буде далі з моєю вагою, не знаю. Можливо, буду потрохи набирати, потрошки, по кілограму в рік, але це ще не точно. Я ще точно не вирішив, чи це я буду так робити. Так, отже, вже на початку вам традиційно розкажу про свою калорійність, про те, як я маніпулюю цією калорійністю, щоб втримати свою вагу в цих межах 65-66 кг. Отже, на кінець минулого тижня вага мого тіла становила 65 кг 900 г. Я втримався в цих межах. До речі, я хочу звернути увагу, що мені прийшлося зменшити калорійність на 50 кілокалорій минулого тижня. І завдяки цьому я зменшив, моя вага була перед тим більша, там в районі 67 кг, але за тиждень вона знизилась і я попав в свої межі 65 кг 900 г. Отже, в мене був в неділю читміл, плюс 100% декалорійності, тобто це було 5200 кілокалорій. Там були всякі різні смаколики, цукерочки, шоколадочки, протеїнове печиво солодке, яке я собі зробив. І взагалі гомілочки дуже гарно собі в целофановому пакеті мікрохвильові зі спеціями так гарно собі зробив, мені дуже посмакувало. До речі, цей читміл був без солі, сіль я не використовував, а гомілочки трошки, буквально, там, я не знаю, може 0,1-0,2 грама я так трошки додав, але це так чисто було, так, для проформи, можна сказати. А взагалі ніяких солених продуктів, ніяких там салямі, піц і так далі. Чисто от такий безсольовий читміл. Також я випив 4 літри солодких напоїв, в тому числі пепсі-колу Zero. Ну і ще одну там безкалорійну воду, але вже таку фруктову. У нас нашого місцевого виробника продається торгівельна марка «Ми», здається, якщо я не помиляюся. Так, отже, після цього читміла моя вага на наступний день після фізіологічних процедур збільшилась до 67 кг 700 г. Тобто я за цей день читмільний на 5200 кілокалорій я набрав, і без фізичної активності, можна сказати, я набрав, сидів цілий день за комп'ютером, працював. Це ніяка не фізична активність, так, розумова так, але не фізична. Отже, я набрав за цей день 1 кг і 800 г. Не пам'ятаю, чи я вже говорив, ще раз кажу. Цей читміл в мене, як вже традиційно у всі читміли і у всій повсякденній калорійності, 30% становить білок. Отже, на цей тиждень, що зараз, я залишив 2600 кілокалорій. Ну і наразі моя вага
сьогодні я зважувався, становила 67 кг 100 грам. Отже, як бачите, вага так дуже-дуже повільно знижується, тільки я 600 грам втратив від недільного читміла. Але в мене ще є п'ятниця, субота, неділя. Я подивлюся, яка буде вага тіла. Якщо я попадаю знову в ці межі 65-66 кг, вже від цього далі буду відштовхуватися, який завеликий в мене буде читміл, завеликий мається на увазі по калорійності, і яка в мене буде на наступний тиждень повсякденна калорійність. Чи це буде 2600 кілокалорій, чи це буде 2550, чи це буде 2650, якщо раптом станеться щось таке, що моя вага паде катастрофічно навіть нижче, ніж 65 кг. Ну і вже відповідно від показів оцієї ваги моєї, найменшої за цей тиждень, я вже буду відштовхуватися від того, який читміл і яка калорійність. Отже, я сподіваюся, ви зрозуміли, як я маніпулюю своєю калорійністю. Ще дещо про цьоготижневу калорійність. У мене цього тижня гречана крупа 314 грам в сирому вимірі, в районі кілограма овочів, які я їм частково сирими, частково підтушую на пательні. Також я потім ці овочі підтушені заливаю омлетом собі, такий протеїновий омлет. Тобто протеїн я розвожу з водою, даю туди борошно. До речі, даю туди цього тижня дріжджі собі. 2 грама дріжджів даю. А яєчного протеїну там 51 грам в цьому омлеті моєму. І плюс 2 грама дріжджів, 20 грам борошна. Це все я замішую. Потім заливаю ці овочі 5 хвилин на пательні під кришкою, вони собі гарно так на мінімальному вогні підсмажуються, доходять, потім я їх настоюю і дуже-дуже так цей омлетик гарно так за рахунок дріжджів піднімається вверх, дуже такий гарний прикольний вигляд має, мені дуже смакує, потім він настоюється і такий взагалі супер прикольний смак разом з овочів. Супер, друзі, якщо хочете, спробуйте колись. Яєчний протеїн, до речі, забув сказати, він без смаку, український виробник. Здається, Овостар, якщо я не помиляюся. Так, український виробник Овостар. Думаю, що не помиляюся. Овостар. Отже, я постійно його використовую для приготування таких омлетів. Також я, до речі, цей протеїн часто використовую, щоб зробити собі протеїнове печиво десь на читміл. Я собі запікаю його в електричній шафі. Дуже мені подобається, дуже прикольно виходить. Так, друзі, що в мене ще цього тижня? Цього тижня в мене трохи менше кисломолочного сиру, 250 грам всього-навсього в день, 50 грам в день, я їм і 200 грам перед сном ввечері. Ну, плюс кефір, до речі, кисломолочний сир 10%, карпатська сироварня, плюс кефір 2,5% в мене присутній в цього тижневій калорійності. Ну, він в мене завжди присутній, ну, я вже так говорю. Можливо, хтось не знає. Так, ну і сироватковий протеїн польський, Milky Land. У мене йде кожен день 64 грами. 40 грам на перший прийом їжі з гречкою я їм, з кефіром і з кисломолочним сиром. Відповідно, 20 грам собі домішую у вечірній кисломолочний десерт. Там також, відповідно, кисломолочний сир 200 грам. Кефір, і плюс я собі домішую туди оцей сироватковий протеїн без смаку, щоб добити собі протеїнову складову в своїй калорійності, а саме, щоб це становило 30% білок, щоб був. Так, ну і цього тижня в мене на такий десерт значить, спиртне присутнє. Так, мені вдячні клієнти подарували, я дуже люблю, такий німецький лікер, Єгермейстер називається, дуже мені подобається, дуже прикольний смак, він такий настояний на різних травах, такий трошки солоденький. Отже, як я його п'ю, я беру 12 грам цього лікера, це безпечна доза, 4 грами спирту, яка рекомендована навіть Всесвітньою організацією охорони здоров'я. До цього лікера Єгермейстер безпечної дози 12 грам, я собі даю 12 грам кефіра, це гарно так розмішую, трошки ставлю в морозилку там на 15-20 хвилин, щоб він трошки так приморозився, потім виймаю, дуже мені прикольно, або не ставлю, просто тримаю собі в холодильнику, потім холодненький такий виймаю, до речі, Єгермейстер рекомендують пити, вживати холодним. Отже, я потім собі виймаю з холодильника, випиваю, мені дуже-дуже гарно подобається, дуже прикольно, дуже мені подобається, смак такий прикольний. Якщо хочете, спробуйте, думаю, вам також сподобається.
Так, цього тижня в мене немає ніяких спецій, навіть гірчиці, бо гірчицю я традиційно дуже часто вживаю. Ніяких спецій взагалі, ніякого солодкого. Ну, крім цього солодесенького єгермейстера, ну там, я вважаю, що це... Тобто в мене немає там ні шоколадки в цьоготижневій калорійності, там ні якихось цукерочок, ні варення, ні солодкої водички, ні згущеного молока, там ні якогось солодкого протеїна чи солодких амінокислот, які я деколи собі включаю в щотижневу калорійність, в щоденну мається на увазі калорійність. Отже, цього всього немає. Я освіжаю собі рецептори, потім, коли я собі це трошки підключаю, я буду отримувати супер кайф, друзі, від спецій, від солодкого, від всяких смаколиків. Наразі так цього тижня в мене. І, до речі, я випиваю 4-5 літрів води кожен день. Сіль також, як ви зрозуміли, відповідно, в щоденній калорійності в мене відсутня. Тобто ніякої солі, ніяких проблем з електролітами в мене немає. Все чудово зі здоров'ям, чудово почуваюся, ну, крім зору. Зір у мене взагалі, верхньої букви я не бачу. Записався до окуліста на наступний тиждень. Ще раз добре, гарно все перевірю. Можливо, мені треба буде більші окуляри, можливо, менші, не знаю, бо ці окуляри вже в мене дуже давно, цей мінус. Вже далі буду дивитися, що, ну, скажімо так, збільшувати я не хочу, навіть якщо я не буду бачити там всі рядків, це в цьому мінусі 3,5. Я не думаю, що потрібно збільшувати, тому що мені здається, що я тоді на середню відстань буду дуже... Тобто далеко буду краще бачити, а на середню буду мало. Тому що крім того, що далеко, я її зблизька також не дуже добре бачу. До речі, треба буде підібрати ще і на плюс. На плюс також зробити собі окуляри, щоб я міг комфортно собі читати, наприклад, книжку якусь, чи в телефоні зблизька так дивитися. Так. Ну і актуальна форма цього, яка була в мене цей день, я ввечері стану під електричним світлом, зроблю селфі. Актуальна форма, яка в мене сьогодні, буде на значку до цього відео. Якщо хочете, зверніть на це увагу. А, до речі, у форсованих субтитрах десь буде, або буде, я обов'язково це прикріплю, ці субтитри форсовані, більш чіткіше розписано, скільки в мене там відсотків білка, вуглеводів, скільки жиру, скільки це все в грамах. Якщо вас цікавить, погортаєте, ознайомитесь з цією інформацією. Отже, по калорійності все, по раціону все. Продовжуємо, відповідаю на запитання. Перепрошую, ще не відповідаю. Ще розкажу вам такі цікаві факти зі світу бодібілдинга, які я взнав. Думаю, вам також буде цікаво. Отже, друзі, що цікавого було за останні декілька тижнів? Арнольду Шварценеггеру зробили чергову операцію на серце. Йому встановили кардіостимулятор. Ну, хто не знає, ну, я думаю, всі знають. Арнольд Шварценеггер, це вже, можна сказати, я не побоюсь цього слова, ікона бодібілдинга. Такий дуже сильно популяризував цей спорт, завдяки якому бодібілдинг став надзвичайно відомим як вид спорту у всьому світі. Також я не побоюсь цього слова, це ікона екшн-фільмів, бойовиків. Завдяки Шварценеггеру він підняв їх на таку досить високу планку. І я вважаю, що це він також є ікона, крім як бодібілдинга, ще є ікона екшн-фільмів. Отже, йому зробили чергову операцію на серце, встановили кардіостимулятор проти аритмії. Нагадаю, йому 76 років. Раніше вже йому міняли клапани на серці. А взагалі в нього вроджена вада серця, порок серця, вада по-українськи, порок серця. Ну, вада, ну ви зрозуміли одним словом. І він про це взнав в 30 років, і з того часу він живе з цим діагнозом, змирився, але, як бачите, дожив до 76 років і навіть ставав багаторазовим чемпіоном, ставав містером Олімпія по бодібілдингу. До речі, на мою думку, якщо би Шварценеггер вів більш правильніший спосіб життя, чітко рахував всі вхідні калорії, розподілення білків, жирів, вуглеводів, більш регулярніше займався, не закидав, тому що в нього було дуже багато періодів, коли він взагалі не займався, виглядав як якийсь мішок. І якби він пив досить багато води, думаю, ну так як я, хоча б 4-5 літрів, думаю, що цих проблем, можливо, у нього навіть би і не було. Не потрібно було б йому робити ніяку операцію. Ну, але це, так би мовити, моя особиста думка. Багато хто з нею, я думаю, не погодиться, але я вважаю саме так. Так, отже, що далі? Як ви знаєте, Арнольд Шварценеггер на своєму конкурсі Arnold Classic підняв призовий фонд до $500 000.
І багато дуже атлетів, які раніше ігнорували Арнольд Класік, вирішили на ньому виступати. Зокрема, Хантер Лабрада захотів виступити і Нік Вокер. Нік Вокер сказав, що він взагалі планує виграти аж 4 Арнольда і мінімум 5 Олімпій. Ну і стати, відповідно, якимось доларовим мультимільйонером, наскільки я зрозумів. Так багато разів щось виграти, ну по-любому стане мільйонером доларовим. Отже, він недавно реабілітувався після травми біцепса стегна, хто слідкує за ним. І зараз вже має виступати, завоювати собі путівку на цю першу Олімпію. Ну і планує виступити також Арнольд Класік, ну і на містер Олімпія відповідно далі виступати. Отже, що він сказав цікавого такого, що основним своїм суперником він вважає Хаді Чупана, інший такий бодібілдер. Також він вже завоював титул містер Олімпія. Він з Ірана, здається. Так, з Ірана. А взагалі найкращим бодібілдером всіх часів він вважає Джея Катлера. Джей Катлер, він такий зберіг собі здоров'я. Правда, дуже багато разів він не був містером Олімпія, але зберіг собі здоров'я. Зараз досить успішний бізнесмен, дуже гарно живе. Отже, він вважає... Тобто Нік Вокер вважає Джея Катлера найкращим бодібілдером всіх часів. Також є такий відомий бодібілдер-атлет Робі Робінсон. Йому зараз 77 років, на 1 рік більше, ніж Арнольду Шварценеггеру. Він дуже гарно виглядає, в такій дуже гарній сухій формі, має гарні м'язи. Він не завойовував містер Олімпія, але досить тривалий час виступав, показував завжди стабільну форму, відповідно зараз постійно займається, і він постійно займається в всяких балахонах, а тут я знайшов відео, де він там позує в якості гостя на якихось змаганнях там, і так він досить дуже гарно, ну для свого віку, 77 років, дуже гарно виглядає. Отже, що він сказав? Що він на постійній основі вживає глютамін дуже багато, на постійній основі вживає креатин, тобто безперервно він вживає креатин, а також кожен день він дихає кисневим концентратором, тобто він дихає чистим киснем. І завдяки цьому, а також тренуванням, ну і відповідно харчуванню, якому він провадить, він стверджує, що він так гарно виглядає. Отже, друзі, маємо приклад для наслідування, ніякого старіння, ніколи не старіти і бути завжди в гарній формі. Дивимося на цих зірок, наслідуємо їх. Ну, як ви зрозуміли, я, напевно, також майбутня зірка, а може вже тепер. Тому можете і за мною слідувати, робити те, як я роблю. І також будете дуже гарно виглядати, і ніяких проблем зі здоров'ям не буде. Так, все, відповідаю на запитання підписників. Перше запитання, мій такий постійний хейтер-напівхейтер під ніком Рилошквар, де я завжди публікую свій пост у Facebook, Telegram та Instagram, а також в вкладці «Спільнота». Викладаю пости з актуальною своєю фізичною формою. Ну, я там вказую, я вже давно нічого не фотошоплю, та як є, я стою під світло, просто фотографую, показую. Відповідно, я завжди пишу там на такі фотографії, якщо моя актуальна форма без фотошопу. Він, як завжди, любить мене похейтити, цей Рилошквар. Тому він мені написав, та скачай вже той фотошоп, чи купи його, чи що, щоб... Ну, такий досить прикольний коментар. Рилошквар, обов'язково, дякую тобі, обов'язково щось пиши, якісь там хейтерські коментарі, я буду на них відповідати, мене це так прикалує, тим більше ти допомагаєш цими коментарями просовувати моє відео, тому дуже тобі вдячний, давай, щось пиши, критикуй мене, я буду тобі відповідати. Отже, шановний Рилошквар, фотошоп в мене є, встановлений на комп'ютері, крім фотошопа в мене є ще одна програма, в якій можна робити такий монтаж фотографій, і відео, і фото. Тому з цим проблем ніяких немає. Я роблю це спеціально показую, що це ніякий не фотошоп, ніякого контрасту я там не додаю, нічого не затемнюю, нічого не додаю, ніяких кольорів, так як є, по факту, отак от як я став, так і виклав оцей значок. Тому, шановний Рилошквар, якось так, сподіваюся, відповів тобі. Так, відповідаю на друге запитання. Друге запитання задав мені мій постійний підписник Олег Гуцуляк, нік. Дякую тобі, Олег. Завжди щось коментуєш, щось пишеш, лайкаєш. Радий відповідати на твої запитання. Отже, він мене запитав. Кажете, що треба менше на низ грудей робити, бо раніше, як
такому відео, як я качаю груди, я казав, що я рекомендую на низ поменше робити, тому що, як правило, нижній підріз у всіх гарно розвинутий, тому що, як правило, всі жмуть штангу в такому ліфтерському стилі, опускають на низ грудних, і в них, в 99% випадків низ гарно такий, більш-менш гарно розвинутий, а верх взагалі відсутній, там просто плоский верх, нічого не виділяється. Тому я рекомендував мінімізувати роботу на низ грудей, більше жати там під кутом вверх або в бодібілдерському стилі. Щось типу не гільотина, а типу гільотини, ближче опускати от сюди під горло, десь лікті в сторони, щоб більше задіювати верхню частину грудної клітки, в меншій степені нижню частину грудної клітки. Отже, він мені написав, що він любить воркаут, калістеніку, а там пріоритетна базова вправа відтискання на брусах. І на гімнастичних кільцях також він робить. І часто їх виконує. І тоді йому, мабуть, треба перейти до відтискань від підлоги з додатковою вагою або класти ноги на якусь висоту. Тут якраз акцент буде на середину і верх грудних. Так, дійсно, це частково вирішить проблему. Якщо, шановний Олег, ти будеш відтискатися під кутом від підлоги, а ще й з додатковим навантаженням, ти обов'язково будеш розвивати також і верхню, і середню частину грудної клітки. Крім того, я йому написав в коментарях, але ще розкажу вам, можливо, хтось не знає, якщо ви хочете в брусах більше акцентувати увагу на верх і середину грудних, вам треба просто більше, сильніше нахилятися вниз. Тобто, як ви відтискаєтесь, ви не вертикально вверх стоїте, а більше нахиляєтесь донизу, більше нахил такий робите, і ви дуже гарно зміщуєте акцент на верх і середину грудних. До речі, я також навіть особливо так дуже не нахиляюся, але трохи нахиляюся і дуже-дуже чудово відчуваю особливу середину. Можливо, так, вверх навряд чи ви так дуже гарно проб'єте, там вже по-любому треба під кутом жими якісь робити, під нахилом мається на увазі вверх. А от середина і частково вверх ви зачепите, якщо ви на брусах будете так гарно нахилятися вперед. Отже, спробуйте, я думаю, це в будь-якому випадку допоможе вам більш якісніше прокачати середину і верх грудних м'язів. Так, відповів Олегу. І ще, це вже не запитання підписників, це вже в залі мені часто задають такі питання. Кажуть, це, як правило, люди, які планують там захімічити, або якісь бувші хіміки, або навіть і теперішні хіміки, як колег, по-різному це мені говорять, кажуть, навіщо ти там на цю натураху, що воно тобі дасть, то ж так просто вколов собі, з'їв якусь пігулку, зробив якийсь собі заштрик, підняв рівень тестостерону і без напрягів, не треба там ніяких гормоновикидних вправ робити на таз тіла, собі там просто в кайф займаєшся, кайфуєш, м'язи гарно виділяються, навіщо тобі то потрібно. Взагалі, мовляв, для чого це? Який зміст в цьому натуральному бодібілдингу, в цьому натуральному атлетизмі? Що я можу сказати? Друзі, моя відповідь буде така. Я був і на темній стороні, стероїдній, і на світлій зараз стороні, не стероїдній, натуральній. І я вважаю, що простій людині, яка не планує ніде виступати, не має ніяких чемпіонських амбіцій, не потрібна ніяка хімія, ніякі стероїди. До того ж, ГЗТ, я вважаю, також не потрібно, якщо ви правильно харчуєтеся, ви кожен день займаєтесь, ви рухаєтеся. Ніякої ГЗТ, гормонозамісної терапії, ніяких гормональних стероїдів, щоб підняти свій рівень статевих гормонів, зокрема в чоловіків тестостерону, абсолютно не потрібно. Що це дає? По-перше, я абсолютно свобідний, я повністю незалежний. Я незалежний від лікарів, від стероїдних дилерів, від аптек, від лабораторій, які роблять ці всякі аналізи, від пігулок, від заштриків, від аналізів, як я вже сказав, ще раз скажу, від постійного моніторингу цього, чи немає якихось побічних ефектів від цього штучного тестостерону, який собі колять, в тому числі навіть на ГЗТ. Я вважаю, що це потрібно, я вже неодноразово, вже багато, мільйон разів це говорив в своїх відео. Я вважаю, що це не потрібно, займайтеся, ніякі ГЗТ вам не потрібно, ніякий штучний тестостерон вам не потрібний. І взагалі не асоціюється в мене здоров'я, довголіття, так би мовити, вічна молодість з якимись постійними походами по поліклініках, по лікарях, по аптеках, здавати якісь аналізи. Залишіть це
хворим людям, хворим, які не можуть рухатися, які лежачі, які не можуть заставити гарно вироблятися заставити свій організм гарно виробляти тестостерон за рахунок цього руху і фізичних навантажень. Залиште це цим. До речі, ще наостанок скажу вам взагалі своє відношення про аналізи. Друзі, щоб ви знали, аналіз на тестостерон – це є дуже-дуже нестабільний. Щоб здати цей аналіз, вам треба взагалі існувати в якихось супер ідеальних умовах, друзі. Ну дивіться, вам не потрібно там за день-два, а краще за 3 дня до здачі аналізу не проявляти ніяку фізичну активність, гарно дуже відпочивати, гарно спати, гарно харчуватися, не мати ніяких там психологічних, щоб вас щось нервувало, так, тобто ви в такому психологічному стані маєте бути дуже гарному. Ніяким сексом не займатися, хто мастурбує, можливо, є такі чоловіки, що мастурбують, взагалі не то, що сексом, навіть мастурбувати не можна, взагалі нічим таким, от все, що з сексом зв'язано, займатися не можна, тому що, коли ви це зробите, це вплине на цей показник, ну, відповідно, як ви розумієте, в сторону зменшення. І плюс, отже, ви повинні декілька днів перед здачею цього аналізу це робити, а потім піти і здати цей аналіз і вже подивитися, який там буде показник, в референтах чи не в референтах. Але я ще вам скажу, по аналізах таке, навіть якщо ви, допустимо, в цих всіх ідеальних умовах зробите цей аналіз, здасте його, допустимо, там в самому вранці, там нічого не їли, не пили, пішли, здали той аналіз, там в 7 годин ранку, а потім десь підете, порухаєтеся, десь щось зробите, або взагалі нічого не будете робити, просто посидите на лавочці собі десь. Потім прийдете через 2 години, 2-3 години ще раз здасте собі цей аналіз. Там же, я вам гарантую, буде зовсім інший показник. А потім через 2-3 години здасте ще один, там буде ще зовсім інший показник, друзі. Тому це, я вважаю, що це абсолютно беззмістовно, ці всі аналізи. Ваш основний аналіз має бути такий, коли ви вранці, під ранок, у вас, так би мовити, ерекція, ну ви зрозуміли одним словом, у вас присутня ранкова ерекція, значить з рівнем тестостероном у вас все добре, все нормально, і вам не потрібні ніякі аналізи, там дивитися в референтах вони чи ні. Якщо є, ну, можливо, навіть не кожен день, ну хоча б декілька разів в тиждень у вас є ранкова ерекція в чоловіків, значить з тестостероном і з чоловічим здоров'ям у вас все добре і все окей. І ніякі ГЗТ вам взагалі не потрібно. До речі, хочу вам сказати, що в зв'язку з навколишньою ситуацією, яка зараз, самі розумієте, війна, політична ситуація, нестабільна економічна ситуація, дуже багато проблем, всяких економічних проблем, це все на вас давить. Я, звичайно, стараюся від цього абстрагуватися, поменше дивитися якісь новини. Останнім часом вже 1,5 року взагалі ніякі новини не дивлюся. Це дуже негативно впливає на мій психологічний стан. Я починаю дуже погано почуватися, інколи навіть мені починає не ставати повітря. До речі, це з ковідних часів у мене таке було, коли теж ця така вся істерія навколишня була. І тому я взагалі стараюся не переживати, взагалі не думати про таке, поменше всяких психологічних проблем, думати про щось позитивне завжди. Говорю з вами, спілкуюся, заглинувся в свою роботу, я фанат своєї справи, люблю музику, люблю фільми. Одним словом, повністю стараюся абстрагуватися від різних таких психологічних якихось аспектів негативних. Відповідно, ви зрозуміли, що навколишня обстановка така зараз у світі. І, звичайно, в мене раніше було дуже часто, мені снилися, особливо, як я вже відновився, був після стероїдів, перед війною, вже мені дуже часто снились, практично кожен день еротичні сни, кожен день була ерекція. То зараз в зв'язку з цим таким негативним психологічним станом навколишнім, можна сказати, ранкова ерекція в мене рідше стала. В мене немає вже її кожен день, але по-любому пару разів в тиждень в мене є ранкова ерекція, навіть не дивлячись на те, що мені може не снитися, в більшості випадків не сниться ніякий еротичний сон, взагалі може снитися щось інше, бо взагалі нічого не снитися. І в мене все одно я встаю десь там під ранок собі сходити в туалет, або навіть так на підсвідомості десь просипаюся, і я відчуваю, що в мене є така гарна ерекція. Отже, друзі, про що це говорить? Що з рівнем тестостероном в мене все добре, з рівнем гормонів в мене все добре, іти здавати якийсь там аналіз на тестостерон, дивитися він в референтах чи ні, я вважаю це абсолютно беззмістовним, непотрібним, зайвою
зайвою тратою часу, зайвою тратою грошей. І взагалі, ви зрозуміли, я вважаю, це не потрібно. Я вважаю, що з рівнем тестостерону в мене все добре, все окей. Ну, мій вигляд, я думаю, зовнішній, вам це також підказує, що з тестостероном в мене все ок. Отже, друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайк, підписуйтесь на канал, пишіть якийсь коментар, буду на нього відповідати. Якщо вас цікавлять персональні тренування, звертайтеся, тренування онлайн, офлайн, доставка їжі, розробка програм харчування. Залюбки вам допоможу, будемо разом співпрацювати. Ну і до зустрічі в нових відео. І пам'ятайте, друзі, ніякого старіння. Мені вже 53 роки через пару тижнів. І ви можете так само. Ніякого, абсолютно ніякого старіння. До зустрічі в нових відео.